Слава Україні! Ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, деталі в описі до відео, а ми розпочинаємо. Адміністрація президента Сполучених Штатів активно працює над можливістю постачання Україні балістичних ракет великої дальності ATACMS. Інформацію про це поширили два американські високопосадовці телеканалу NBC News. Раніше Україні вже передали невелику кількість касетних ракет MGM-140 ATACMS першої модифікації БЛАК-1 з діапазоном досягнення до 165 км. Зараз же планується передача нових ракет, які мають підвищену точність і дальність – до 300 км, що дозволить проводити удари на території Кримського півострова. Однак, у зв'язку з тим, що проєкт фінансування для України зазнав затримок у Палаті представників, в оборонному відомстві США повідомили NBC News, що запаси ATACMS обмежені і, ймовірно, не будуть відправлені в Україну без необхідних коштів на поповнення американських запасів. За словами посадовців, якщо Конгрес схвалить фінансування для України, Сполучені Штати можуть включити ATACMS у перший пакет військової допомоги, який буде оплачений цими грошима. Також, США мають готові до надсилання до України боєприпаси та артилерію, якщо фінансування буде затверджено. Посадовці також не виключають можливості звернутися до союзників з проханням про надання Україні ракет ATACMS і поповнення своїх запасів цієї зброї. Нагадаємо, що раніше передані Україні ракети з першої партії завдали серйозних втрат гелікоптерам Росії, що базувалися на аеродромах Бердянська та Луганська. У результаті вдалося нанести значні пошкодження авіації противника. Вже у жовтні минулого року командування Сил спеціальних операцій повідомило про знищення 9 гелікоптерів різних модифікацій в рамках операції «Dragonfly».